Вітаю вас, це п'ятий канал Львів, у студії працює Вікторія Сотник. Вже цими вихідними у Львові буде відбуватися молодіжний міжнародний фестиваль «Вітер надії». Сотні просторів, більше 5 тисяч зареєстрованих учасників. Що це за фестиваль, кому він буде цікавий? Ми сьогодні про це будемо говорити із нашим гостем. Це отець Ростислав Пендюк, голова патріаршої комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви. Вітаю вас. Вітаю. Ну, тут же є підказка, цей фестиваль є християнським, так? Але ви хочете зламати стереотип, який, можливо, дещо існує в молоді, так? Правильно я розумію? Розкажіть про ідею фестивалю і кому він буде цікавий, чи тільки людям віруючим, чи не тільки? Ну, дивіться, ми пробуємо скерувати погляд в дві, так би мовити, течії. З одного боку, ми хочемо заохотити ту молодь, яка є християнською, яка там на щодень практикує своє християнське життя, і показати їм, що їхнє життя – це не лише те, що вони там зранку чи ввечері помолилися. Да? Тобто життя з Богом – це все. Да? Це твоя освіта також може бути з Богом, твої розваги, твій відпочинок, ну будь-що, що відбувається в твоєму дні, це все є частина твого християнського життя. А з іншого боку, ми хочемо також запросити і показати тій молоді, яка десь, можливо, трохи таки з таким певним застереженням дивиться в бік церкви, та показати, що дуже часто їхні уявлення, їхні якісь там стереотипи, які вони мають, вони не завжди відповідають дійсності. Та знову ж таки, християнство – це значно багатше і значно цікавіше, ніж вони, можливо, собі уявляли, чи, можливо, їм хтось про це розповідає. Та. Що зараз є от християнська спільнота для молоді? Що вона може дати молоді? Дивіться, ну, окрім Бога і дивіться, тут питання, я би ставив питання, знову ж таки, трохи в іншому ракурсі, питання, що ти хочеш. Тут, бо християнська спільнота – це об'єднання людей. І ці люди можуть робити абсолютно фантастичні речі, вони можуть займатися соціальним служінням, вони можуть займатися, не знаю, розвитком своєї там самоосвіти, вони можуть займатися громадським життям, вони можуть займатися бізнесом. Ми на цьому фестивалі, такий маленький анонс, ми в цьому році будемо дуже багато уваги скеровувати в бік митрополита Андрея Шептицького. І знаєте, чим більше я читаю про цю постать, чим більше я там якісь книжки вивчаю, це просто неймовірно, наскільки ця особа була, власне, різносторонньою. Власне. І це те, що ми хочемо показати, не тільки з точки зору «подивіться, як робив Шептицький», так? Ми, власне, на фестивалі спробуємо показати, дивіться, Шептицький робив так, а ми те саме, тільки вже там на сучасний спосіб, можемо робити сьогодні. Та? І це буде, власне, і про бізнес, це буде про освіту, про мистецтво, про все на світі. Наскільки молоді сучасні зараз потрібен от лідер, на якого можна рівнятися? Потрібна така людина, така постать? Тяжко сказати. Я думаю, що, власне, сучасна молодь от сьогодення, вона вже трошки інша. Тобто, коли я був, там, коли мені було 20 років, наше покоління точно потребувало лідера. Вони сьогодні також, мабуть, його потребують, але вони можуть собі цього лідера дуже швидко міняти. Тобто, для того, щоб бути для них лідером, недостатньо зробити якесь одне зусилля. Це лідерство треба постійно підтверджувати. Та, чи постать Шептицького для молоді може бути лідером? Ну, така багатогранна. Я думаю, що може, великою мірою може, але знову ж таки, якщо вона буде адаптована до їхнього життя. Тобто їм не дуже цікаво просто вивчати якісь там історичні аспекти, як це було там. Їм можна показати, дивіться, ось там Шептицькому було дуже складно, були великі виклики, були дві світові війни, і він зумів зробити ось таке. Давайте беремо 2019 рік, ми тут, нас теж є складно, але чи ми можемо також зробити такий прорив, як зробили тоді? От ви в одному з інтерв'ю зазначили, щоб зрозуміти молодь, треба за нею спостерігати. Це за словами Папи Франциска, іншого шляху немає. Ви спостерігаєте, що бачите, що помічаєте. Вже згадали про те, що молодь зараз інша, ну, нове покоління це. І цифрове сторіччя, і багато інших викликів зараз є в молоді. Які основні от відмінності від вашого покоління, можливо, від мого покоління? І чи ви їх розумієте, відчуваєте? Я завжди люблю повторювати, що стверджувати, що якщо хто-небудь стверджує, що розуміє молодь, то це дуже помиляється, тому що я думаю, що ніхто їх не розуміє до кінця. Але оце спостереження і десь воно дає певні уявлення. Та? Тобто вони точно це є люди цифрової і інформаційної епохи. Та? Тобто вони точно значно більш поінформовані, ніж попередні покоління. А це дає певні переваги і певні також виклики.
Тому що те, що я сказав, наприклад, навіть про авторитетів говорити. Навіть батьки, навіть там священник чи будь-хто старших. Та? Вже сьогодні не може сказати молодій людині, просто я від тебе старший, тому ти маєш мене слухати, тому що я більше знаю. Та знаєте, поважай своїх батьків, вони закінчили школу без інтернету. Ну, щось в цьому є, але знову ж таки, оперувати сьогодні тим, що я більше прожив і тому більше знаю, вже неможливо, та, тому що в їхніх кишенях лежить безмежне джерело інформації. Та. Тому ви вже цей аргумент вживати не можете. Тому тут для того, щоб стати авторитетом для них, треба вже зовсім інші компетенції мати. Тут треба, власне, я думаю, що в першу чергу, і ми про це будемо знову ж таки на фестивалі багато говорити, ключова компетенція, якої вчив Шептицький, це була любов. Любити, просто любити людей. І дуже цікава річ, що буквально останні дослідження найвизначніших сучасних вчених, таких як Адізес, наприклад, та, Іцхак Адізес, який взагалі вважається гуру там, в сфері там, ставлення до людей, до підприємництва і так далі, і так далі. Він каже, так поки що дуже обережно, каже, що, мабуть, найважливішою компетенцією майбутнього буде не знання, не сила, не ресурс, а любов. А ми тут піднімаємо руку так обережно і кажемо, ви знаєте, а в нас є митрополит Шептицький, який те саме казав, але 100 років тому, який випередив людство на 100 років. Ну так, ну та які потреби сьогоднішньої молоді, які в неї запити до церкви? Бути важливими. Вони вже не хочуть бути просто спостерігачами. Їм не цікаво прийти, постояти і піти. Важливими, тобто дієвими? Щось робити? Чи в якому значенні? Робити, так. І могти висловити свої якісь думки. Так. Тобто, щоб їх почули. Бути почутими, так. Бути почутими, вірніше буде сказано. Як ви оці потреби будете задовільняти на фестивалі? Що буде цікавого для такої молоді, яка прийшла, можливо, просто подивитись, що таке християнська спільнота вперше? Ну, дивіться, сама ідея фестивалю, вона народжувалася так дуже такий досить довгий період часу, бо ми починали ще там у 2013 році це планувати. В 2014 відбувся перший фестиваль. Ми допустилися певних помилок, ми довго аналізували, що не так. В 2015 ми знову зробили і знову були певні якісь. І вже в минулому році ми вважаємо, що трошки краще нам вдалося, тому що молодь краще на це відгукнулася. По-перше, що ми робимо? Ми робимо майданчик для спілкування. Це найважливіше. Я вважаю, на цьому фестивалі це найважливіше. Це буде вперше? Ні. Це так завжди є. Та? Тобто це є простір для зустрічі. Вони з'їжджаються з цілої України, вони будуть мати можливість одні з одними молоді люди зустрічатися, вони будуть зустрічатися на цьому просторі з десятками фантастичних там різних наших гостей і спікерів, яких ми запрошуємо. І все це буде в дуже неформальній атмосфері. Тобто це атмосфера такого, власне, вільного спілкування і такого ділення. Та? Друга річ, дуже великий вибір. Тобто одночасно буде відбуватися кільканадцять, а може навіть кілька десятків подій. І молоді люди минулого року скаржилися трохи, що це забагато, але з іншого боку я їм пояснюю, власне, це і є модель вашого життя. Бо в вашому житті так і є, тобто ти постійно маєш вибір, ти постійно маєш дуже цікаві пропозиції і можливості, але ти мусиш щось вибрати. Те, що для тебе саме зараз, саме в цю мить є найбільш актуальним і є твоїм. Так. Я пропоную зараз глядачам, хто не був минулого року на фестивалі, відчути цю атмосферу, маємо відео, давайте подивимось, а далі продовжимо, зупинимось вже на спікерах. Серце сповнене мрій, і хочеш ти полетіти на крилах надій. Забудь погані слова, забудь невдачі життя. Ти знай, що в Божій долоні твоє ім'я. Бо Бог дітьми своїми нас назвав, і до діл великих нас покликав. Своїм духом Бог благословив, аби ми світили. Лише на Божій дорозі люди повністю в змозі збагнути прикраси святого життя. Бог нам віддав найцінніше, довірив через хрестнішу, дозволив свобідно йти по стежці в життя. Бо Бог дітьми своїми нас назвав, і до діл великих нас покликав.
благослови, аби ми світили світу, вітер надій, вітер тоді, прийди, подивися, і все сам зрозумієш. Вітер надій, вітер до дії, так? Угу. Це гімн фестивалю, точно. Наскільки я знаю, хто створив його? Гурт Кано, з яким такий відомий український молодіжний християнський гурт, з якими, якщо так по правді кажучи, ми, власне, починали мріяти про такий фестиваль, і от ці мрії тепер збуваються. Ну, бачили в сюжеті понад 3 тисячі учасників, а зараз вже зареєструвалось близько 5 тисяч. Тобто успіх є. Динаміка є. Виглядає, що динаміка є. Ну, чим будете дивувати цього року? Які спікери очікуються? Вже занонсуйте, щоб люди визначалися. Ми порахували вчора, близько сотні спікерів у нас буде, насправді, понад... За один день. Близько 60 подій, це все за один день. Так? Ми будемо мати дуже різнопланові події, починаючи від, власне, духовного майданчику, де буде і молитва, і дискусія, розмова про якісь дуже важливі духовні теми. Будемо говорити, наприклад, як рухатися в бік молоді через цифрові, через соціальні мережі. У нас буде надзвичайний гість, отець Росано Сала, який з Ватикану, який був секретарем останнього папського синоду, тобто такою дуже важливою фігурою, де, власне, була обговорилася тема молоді. Та? Тобто ціла католицька церква, з цілого світу з'їхалися єпископи і говорили впродовж цілого місяця про молодь, і він, власне, був таким керівником, по суті, цієї всієї події. Та? Ми будемо мати пана Михайла Винницького, наприклад, який буде говорити про освіту, який зараз займається, власне, реформуванням вищої школи в Україні, і він з Києва приїде. Євген Глібовицький, який погодився вести дискусії і презентацію книжки пана Мирослава Марановича про митрополита Андрея Шептицького. В нас буде, наприклад, Валерія Козлова, яка зараз є дуже таким відомим, знаним в Україні фахівцем емоційного інтелекту, і ми будемо говорити про емоції, бо вони для молоді дуже важливі є. Як я вже згадував, буде розмова про 10 правил бізнесу від митрополита Шептицького. Та? Тобто також дуже цікава розмова з дуже цікавими спікерами. У нас буде, наприклад, пан Олег Баран, керівник чи власник компанії «Барком». В нас буде Тарас Тополя, соліст гурту «Антитіла». Він, окрім того, що «Антитіла» будуть виступати на нашій музичній сцені, Тарас Тополя є дуже таким цікавим також промовцем, і він буде говорити про молодь, про можливості молоді разом з паном Олександром Яремо, який є заступником міністра молоді. Знову з нами буде пан Олег Синютка, який буде також про Шептицького говорити. Він минулого року був спікером в нас і в цьому році знову буде. Я боюся, що я навіть не можу. Я можу порадити одну дуже просту річ. Є мобільний додаток. І там є вся інформація. Тобто треба знайти цей мобільний додаток. На платформі треба завантажити таку програмку Attendify. І там знайти, просто зареєструватися і знайти «Вітер надії», і там абсолютно вся інформація, найсвіжіші повідомлення всі є в цьому мобільному додатку. Наскільки я знаю, участь безкоштовна. Абсолютно. Так, у фестивалі потрібно було зареєструватись. Хто не встиг, чи зможуть потрапити на фестиваль? Так, безумовно, ми просимо зареєструватися заздалегідь просто для того, щоб дві речі, щоб ми розуміли, скільки людей нам очікувати, а друга річ, щоб спростити процес реєстрації вже на місці самого фестивалю, де ми будемо видавати такі браслетики учасника фестивалю. Тобто, якщо ви вже зареєстровані, ви просто підходите, називаєте ім'я, отримуєте браслетик і йдете. Ви кажете, що це фестиваль для молоді. А чи є віковий ценз? Коли вже людина перестає бути молоддю, і хто зможе, не зможе потрапити? Чи є? Немає таких, хто не зможе потрапити, абсолютно. Тобто, це відкритий майданчик, це простір Українського католицького університету, Стрийський парк. А якщо говорити про молодь, то, наскільки мені відомо, Всесвітня організація охорони здоров'я останньо підняла вік молоді до 43 або 45 років, навіть офіційно. Та, тому, 46. Ну, чи щось такого. Та, тому я думаю, що, будь ласка, тобто всіх молодих запрошуємо. Але ті, що мають більше 46 років, якщо чуються, почуваються молодими, будь ласка, ми будемо раді вас бачити. Хотіла запитати, таке велике коло спікерів різних, з різних...
галузей до вас приєдналися. Чи ви якось керувалися тим, хто з них християни, хто ні? Чи у вас просто от є людям що сказати? Ну, тобто, як ви їх обирали? Ми в першу чергу обирали людей, які мають чим поділитися. Так? Тому нам важливо брати тих людей, які є фахівцями в тій чи конкретній темі, про яку ми хочемо говорити. Uh-huh. Тому що, бачите, християнство – це не, ну, зараз таке погане слово скажу, це не діагноз. Та? Бути християнином – це процес. Та? Тому що хто зна, може хтось, хто не є християнином ще де-факто, та? Чи де-юре, але він є на якійсь певній дорозі, і, можливо, цей фестиваль стане для когось навіть з наших спікерів якимось певним поштовхом до якихось пошуків Бога. Та? Звичайно, що ми звертали увагу, чи люди не є, ну, там, якщо люди яскраво висловлюють якісь такі позиції, які дуже суперечать позиції церкви та і переконанням нас як християн, то ми, звичайно, намагалися таких людей не запрошувати. Тобто більшість наших спікерів, вони або є практикуючими християнами, або як мінімум є людьми з цінностями, з хорошими цінностями, які достатньо близькі для нас. З чим підуть молоді люди з вашого фестивалю? Ну, ви очікуєте, з чим підуть? З натхненням, я маю надію. Так. Тобто ми цей фестиваль, ми дуже, дуже багато запрошуємо молоді з невеликих міст, з районів, з містечок і сіл. Передовсім Західної України найбільше, звичайно. Хоча ми також дуже радіємо, що будуть там із Вінниці, із Києва, із Одеси, із Дніпра молодь. Але головним чином це Західна Україна. Що важливо є? Тобто вони на щодень, якщо мешканці там Києва чи Львова мають трохи більше можливостей таких, щоб десь потрапити на якісь цікаві події, де можна побачити якісь цікаві приклади, то тут буде того, то в них, мабуть, цих можливостей трохи менше є. Я дуже сподіваюся, що вони отримують натхнення. Натхнення для пошуків, натхнення для того, щоб не здаватися. Знаєте, мене дуже турбує, що в сучасних багатьох молодих українців є оце таке переконання, що твій успіх залежить від того, чи тобі вдасться виїхати за кордон. Так? Я абсолютно впевнений в тому, що це точно неправильний напрямок. Тобто ми маємо свою країну, яка насправді є дуже чудовою. У нас є деякі труднощі, але це просто деякі труднощі, які ми разом можемо подолати, і ми можемо досягнути і як спільнота, як Україна, і як кожен, зокрема, можемо досягнути значно більше успіху. Я вас хочу потішити, до нас дуже часто приходить молодь, і дуже багато молодих людей, ну, всі, хто до нас приходять, вони бачать своє майбутнє лише з Україною. Тому так, молодь, вона теж є різною, і такі гарні приклади, я думаю, вони дійсно... Я собі дозволю... Надихають, як ви кажете. Маленький анонсик також ще всередині фестивалі. Новий проект абсолютно, якого ми ще не пробували, але, можливо, він буде розвиватися також окремо. Він називається «Історії вітру». І це буде проект до певної міри в стилі TED-у, чи TEDx-у добре знаного, де 14 молодих, але вже достатньо успішних і знаних людей будуть ділитися, власне, своїм історією свого успіху. Це буде і молодий священник, це будуть і молоді підприємці, це будуть молоді громадські діячі, які вже є достатньо знаними, і які точно їхні історії, вони є дуже про натхнення. Та. Такий сторітелінг буде, так? Так, сторітелінг, який називається «Історії вітру». Ну, хочу побажати, по-перше, вам попутного вітру, а по-друге, давайте запросимо все-таки, ще раз анонсуємо, коли буде відбуватися фестиваль, в котрій і локацію основне. Отже, друзі, запрошуємо вас 15 вересня на території біля Українського католицького університету на вулиці Стрийській. Четвертий фестиваль «Вітер надії», який розпочнеться о 10:30 божественною літургією, яку очолить митрополит Борис Гудзяк. Пізніше дуже насичена і дуже багато різноманітна програма, і ми все завершимо близько 10-ї вечора, і це закінчиться, власне, виступ гурту «Антитіла». Дякую вам. Це був отець Ростислав Пендюк, голова Патріаршої комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви. Запрошували вас на молодіжний міжнародний фестиваль «Вітер надії». Приходьте, дійсно, має бути дуже потужна програма. Це більше сотні спікерів, концерт. І, думаю, дійсно, ніхто не піде звідти з пустою головою і пустим серцем. Дякую вам. Це була Вікторія Сотник, інформаційний вечір Львів. Побачимося.